A fost și ala. Dar ce gază am luat astea? 10 gază. Я прошу після цього двобою представників команд Житомира, Черкас і Києва підійти до столу головного судді. Після цього двобою. Запрошуйте і після цього двобою, і після двобою Аллахом Щелкуном буде проведена церемонія нагородження. Запрошується Федак Хаті. Червоний кут, Кореняк Івана Франківська, синій кут. Готується Аллахов Харків Щелкунов Івана Франківська. Перший раунд.
Закінчити трофій, будь ласка, у цьому побої.